кращі практики самоорганізації населення, успішний досвід громадської діяльності. Цим сьогодні діляться на міжнародній конференції у центрі Хмельницької області. А ще відзначатимуть найефективніші проекти, реалізовані сільськими та міськими громадами. Чим не привід для відкриття нового сезону «Толоки». Ми вирушаємо. Приєднуйтесь. Сотні охочих до нових знань і позитивних змін у житті сіл зустрілись на міжнародній конференції «Від волонтерського ентузіазму до професійної діяльності». Таким масштабним заходом благодійний фонд зміцнення громади відзначив 5-річчя своєї діяльності. Ділитись досвідом та здобувати новий приїхали до 500 учасників з різних областей та за кордону. Нам все цікаво, ми ходимо з такими відкритими очима, все дивимося. Ну, я хочу почути за всі проекти, які благодійний фонд створював і реалізовував. І щось почерпати собі, може щось подивитися, і щось, у нас теж був проект, може ще якийсь проект собі запровадити і його вцілити в життя. Цікаво знати, хто в нас от, в Хмельницькій області зараз є, які активні громадські організації, взагалі які лідери, які вони проекти реалізовують, як можна з ними співпрацювати. Ну і, звичайно, як можна далі продовжити співпрацю з фондом зміцнення громад. Оце теж дуже цікаво. От, ну і взагалі побачити тенденції, тому що запрошено багато спікерів всеукраїнського і міжнародного рівня. Ну, цікаво, що вони скажуть і теж, як можна з ними далі співпрацювати. Бо ми шукаємо, так мовити, стартапи, аби з'єднатися з іншими організаціями і зробити якісь спільні акції, спільні проекти. Ну, наша організація для розвитку молоді, тобто разом з іншими і робити, і розвивати молодь. Дуже здивовано зустріти багато людей, таку велику кількість людей на цій конференції. Це означає, що багато людей цікавляться таким напрямком діяльності. Я впевнена, що ми всі разом зможемо запалити людей для того, щоб допомагати сільським громадам і тим людям, які потребують цього. У центрі області зустрілися успішні благодійники, провідні міжнародні та українські експерти, активні громадські діячі, сільськими головами та іншими представниками різних сіл та міст. Нам дуже приємно, що сьогодні зібралася маса друзів, партнерів, колег, просто людей, які цікавляться можливостями розвитку сільських, міських громад, які ініціюють цікаві проекти. Саме для таких людей, по суті, працює наш фонд. І саме для таких людей ми сьогодні маємо ресурсну можливість представити кращі ініціативи. З однієї сторони, як громад, з іншої сторони, кращі можливості для залучення інвестицій, для навчання, для розвитку. Спікери торкнулися більшості актуальних аспектів сьогодення – від децентралізації влади та інших реформ до відродження благодійності. Коли ми зараз говоримо про те, що території мають розвиватися, що благодійність має розвиватися, треба згадувати, як це було 100 років тому, як люди йшли, місили глину, робили ці хати за 3 дні, будували церкви і так далі. Це все було в нас. Нас не треба до цього, нас не треба цьому вчити, нам треба повернутися до корнів. Учасники конференції активно ділилися здобутим досвідом благочинної діяльності зі сцени і в комунікаційних містечках. Ознайомились із кращими практиками самоорганізації у наданні благодійної допомоги та новими можливостями для благодійних ініціатив. Слова з головної книги нашого світу, це з Біблії, про те, що нам потрібно навчити давати не рибу, а роздати вудочки і навчити людей ловити рибу. І головні засади благополуччя нашої держави і кожної громади залежать від того, наскільки ми самі навчимося зробити наш добробут. Поки що у віддалених селах бракує доступу до перших джерел свіжої інформації. На конференції мали нагоду почути її з перших вуст. Моя організація існує 18 років, ми маємо дуже, ну, як на мене, шалений досвід в сфері енергоефективності, роботи з владою в сфері енергозбереження. І кожна бажаюча громадська організація зможе до нас податися, попросити гроші на якісь енергоефективні проекти. Які це будуть, ми жодного обмеження не даємо, кожен будь-який креативізм і цікаві ідеї приймають. Крім того, в нас є купа інформаційних матеріалів, які ми безкоштовно поширюємо, надаємо людям в користування. Ми можемо приїхати на повчити людей в різних темах, ми можемо повчити, як ми це робимо в своїй організації. Тобто варіанти співпраці різні. Ми хочемо закликати громадські благодійні організації Хмельницької області, сусідніх областей, гостей сьогоднішньої конференції подаватися до нас на грант. Отримати грант сьогодні – це запорука життєздатності вашої організації завтра. Отримати його надзвичайно легко і просто. Заходите на наш сайт.
сайт cd-platform.org, скачуєте аплікаційну форму, заповнюєте, надсилаєте нам і отримуєте грант, за кошти якого ви можете уже сьогодні пройти навчання, стажування або пройти навчання на цілому навчальному курсі і таким чином стати міцнішими, сильнішими, професійнішими і впевненішими у завтрашньому дні. Численні координатори екологічних, соціальних, енергетичних, благочинних та інших проєктів і програм були до послуг всіх охочих до змін та дій. Конференція стала майданчиком для діалогу та нових можливостей поширення кращих практик досвіду партнерства. Виграють однозначно територіальні громади, які точно почнуть робити, хай маленькі, але свої конкретні справи, точно отримувати результат. І так, як сказали, що маленькі гроші дають великі гроші, маленькі проекти роблять великі проекти. І все залежить тільки від тих людей, які живуть у цих селах. Найактивніших представників сіл та міст відзначили під завісу заходу за успішні проекти, реалізовані завдяки самоорганізації територіальних громад, спільно із благодійним фондом «Зміцнення громад». Нагородили також ініціативних партнерів фонду. Потужний інформаційний заряд отримали, вирушаємо в громади. Подивитися на місцях, як втілюють у життя знання, отримані нині і раніше. І почнемо з актуального нині енергозбереження. Тримаємо курс на Антоніни – селище у Красилівському районі. Місцеві краєвиди щедро оздоблені пам'ятками архітектури часів графа Потоцького. Три з них – національного значення, ще 12 – значення місцевого. Колись у цих будинках жила обслуга. Вони унікальні, жоден не повторюється. Тут і готика, і бароко – свій стиль у кожної сторони, кожної будівлі. Чимало з них нині виглядають у господаря. У деяких пригрілись крамнички. Де тепер сільрада, був графський гараж. У колишній канцелярії цукроварні, досі оздобленій автентичною модриною, музична школа. Граф Потоцький залишив багато краси, але не залишив коштів для її утримання. Так жартують в Антонінах про архітектурну спадщину. А про енергозбереження розмірковують всерйоз. Грубі стіни, подвійні вікна – такими були принципи збереження тепла графських часів. Тепер вони інші, як і способи запровадження енергозберігаючих технологій. Віднедавна 14 ліхтарів на сонячних батареях розсіюють темряву довкола об'єктів соціального призначення, чим економлять селищний бюджет. А близько 170 пластикових вікон затримують тепло у приміщенні школи. Вже кілька років співпрацюємо з програмою ЄС ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громади. Ми вже зараз реалізовуємо четвертий проект. Попередні два проекти – це встановлення вікон у школі, а також встановлення світодіодних ліхтарів, тобто енергія сонця. Благодійний фонд нам також допомагає у цьому. У фонді підтримують фінансово, а перед тим навчають продумувати і вибудовувати різні проекти. Усі проекти мають послідовний план, скажімо, написання, так, певний алгоритм. І от завдяки цьому тренінгу ми навчилися писати, можна сказати, всі проекти благодійного фонду, а писали ми їх чимало. Там досить прості конкретні питання, які потребують короткої лаконічної просто відповіді. І що допомогло, це роз'яснення, навіть ніби з одної сторони просто, ми навіть оце все схематично і намалювали, і приклеїли, розмалювали, побачили, розказали, і так воно і відбулося. Раніше згадані проекти не єдині реалізовані в Антонінах. Завдяки благодійному фонду ми вже таких добрих справ здійснили чимало. Це, для прикладу, одна з добрих справ – придбання різноманітного техніки та обладнання комп'ютерного, музичного та мультимедійного для Антонінського будинку культури. Також інший не менш важливий проєкт, і особисто для мене у нашій громадській діяльності він посідає значне місце, це під назвою «Відновлена криниця, міцна громада». Говорячи про цей проєкт, не можу не сказати, мені навіть бракує слів та емоцій, щоб описати те, який чудовий тренінг був проведений у рамках реалізації цього проєкту. Почули дуже багато гарних порад від координаторів, що дало нам змогу в короткий термін скласти той покроковий план, за допомогою якого ми від самого початку і до завершення вже бачили реалізацію проєкту, що нам дуже допомогло у нашій роботі. Нові справи неодмінно будуть, каже Марина. Вона була активною учасницею міжнародної конференції «Зміцнення громад від волонтерського ентузіазму до професійної діяльності». Взяла на олівець чимало ідей і вже знає, як їх реалізувати.
чого в Україні вистачало завжди, то це соломи. Застосовуючи досвід наших предків, цей матеріал використовують і нині в енергозберігаючих технологіях. Тему збереження енергії на селі ми продовжимо у наступних передачах. Щасти вам!